чому був присвячений цей візит парламентської делегації до Європарламенту цього разу? Ми тут зараз знаходимося як члени бюро парламентського комітету асоціації з української сторони, і ми представляємо кілька фракцій українського парламенту, і «Слугу народу», і «Європейську солідарність», і «Голос». І це принципово важливо, що ми зараз ведемо розмову з колегами стосовно того, які наступні спільні задачі в нас стоять, з огляду на те, що ми, звичайно, розраховуємо, що буде позитивне рішення і позитивна рекомендація Європейської комісії щодо відкриття перемовин про членство України в Європейському Союзі. І потенційно розраховуємо на те, що нам вдасться добитися і політичного рішення Ради Європейського Союзу щодо відкриття перемовин про членство з Україною. А це означає, що нам доведеться певною мірою перелаштовувати роботу парламентського комітету асоціації як основного майданчика взаємодії між українським парламентом і європейським парламентом. І зараз іде таке напрацювання цих ідей, що саме можна робити. Але очевидно, що ми використовуємо нашу присутність у Європейському парламенті для того, щоб максимально зустрітися з керівниками і лідерами різних політичних груп тут. Ми розуміємо, що Європейський парламент зараз має таку серйозну, потужну проукраїнську більшість, але одночасно ми розуміємо, що нові виклики, які з'являються і на Близькому Сході, і, скажімо, ті виклики, які ми бачимо з точки зору там занепокоєності людей в європейських суспільствах своїми соціальними стандартами, і дехто хоче прив'язати їх до їх погіршення, до того, що ось вони, мовляв, допомагають Україні. Ми розуміємо, що Україну потрібно повертати в пріоритетний порядок денний для Європи. І необхідно не просто задовільнятися тим рівнем допомоги, яку ми маємо, а її далі збільшувати. В тому числі і розраховуємо, що цей спеціальний механізм для підтримки України на 50 мільярдів євро, який вже проголосований Європейським парламентом, але який ще потребує роботи на рівні Європейської Ради, який ще потребує юридичного механізму забезпечення цієї роботи, він ще має бути додатково пропрацьований. Якраз говорили з колегами про те, що принципово важливо, щоб український уряд представив серйозний план роботи для цього механізму. І тут є певна роль нашого парламенту українського з точки зору і контролю, і з точки зору згоди на ті речі, на ті обов'язки і зобов'язання, які може хотіти взяти на себе український уряд. Адже без парламенту реформи просто неможливо просувати в Україні. 8 листопада нас очікує звіт Європейської комісії щодо нашого прогресу, який досягнутий на шляху європейської інтеграції. Якими є ваші очікування від цього звіту? Чи він буде позитивним, негативним? Що стосується наших очікувань? Очевидно, що для нас було перше дуже важливо, що ми отримали цю проміжну оцінку, цей вербальну оцінку, яка дала можливість мобілізуватися всередині України. Тому що багато хто вважав вже на той момент, на червень місяць, що ми, мовляв, вже все виконали. І це було дуже корисно. Корисно з точки зору тверезого погляду на об'єм задач, навіть для того, щоб отримати позитивний висновок Європейської комісії. Я думаю, що приблизно на 90-95% Україна справилася з тими завданнями, які стояли в рамках цих 7 вимог, які супроводжували рішення про кандидатство. І я надіюся, що рекомендації чи оцінка Європейської комісії стосовно України в цьому звіті розширення, вона буде загально позитивною. Загально позитивною, можливо, вона буде містити якийсь перелік додаткових умов, які Україна мала би максимально швидко вирішити для того, щоб просуватися далі і добитися відкриття перемовин про членство. Я думаю, що це буде оцінюватися, щоб ми це розуміли, не думаю, знаю. Оцінюватиметься насправді повністю не тільки виконання нами 7 умов, а взагалі загальна ситуація в країні і по виконанню угоди про асоціацію, і по виконанню нами, і дотриманню нами тих же копенгагенських критеріїв, як в економічній, так і в політичній царинах. Тому це буде такий набагато ширший документ, і він, очевидно, буде містити велику кількість
ну і зауважень, і рекомендацій. Але це не має нас демотивувати, це має нас примусити просто далі продовжувати працювати в цьому ж напрямку. Тому я надіюся, що це буде переважно позитивний звіт. Я думаю, що він матиме додаткові умови, і я думаю, що він міститиме рекомендацію, ну, розраховую на те, що він буде містити рекомендацію для Євроради відкрити перемовини про членство вже цьогоріч. Для нас це велике і серйозне вікно можливостей, ну, яким принципово було би скористатися Україні вже цьогоріч, тому що ми також розуміємо, і це вже відчувається тут у коридорах Європейського парламенту, Європейський парламент готується до виборів наступного року. З вашої точки зору, що можливо зробити на рівні парламентів, щоб все ж таки зламати цю стіну або непорозуміння, або нерозуміння, або якимось чином переконати наших колег в Угорщині і в Словаччині, що все ж таки наш захист – це і їх захист також? Ну, ми вже бачили, що, на жаль, прем'єр-міністр Словаччини ухвалив не просто там свою обіцянку передвиборчу, а вже ухвалив рішення на рівні виконавчої влади Словаччини, що так, вони припиняють надання будь-якої військової допомоги. А я сподіваюся, що в його виконанні, у виконанні прем'єр-міністра Словаччини, це не перейде на додатковий рівень блокування надання військової допомоги Україні на рівні всього Європейського Союзу. Мені видається, що принципово мати ось цей двосторонній діалог з усіма, ну, не тільки урядами, а це питання і взаємодії на рівні парламентів, це питання і взаємодії на рівні громадянського суспільства. І, можливо, десь ми теж не допрацьовували з точки зору взаємодії з оцим найближчим сусідом Словаччиною. А ми знаємо, що, на жаль, досить сильний вплив російської пропаганди саме, зокрема, у Словаччині. Тому, ну, я вважаю, що це означає там певний перегляд для нас, ну, нашої взаємодії з цією країною. Ми мали і маємо прекрасну взаємодію на рівні там президентки країни, та, і там будуть вибори президента наступного року. Але для нас важливо мати і також там відповідно коаліційні розуміння і, скажімо, протистояти ось наростанню цих негативних тенденцій в Словаччині. Що стосується Угорщини, я думаю, що це трохи все-таки інша історія. І, на жаль, прем'єр-міністр Угорщини, він, ну, системно і свідомо йде на самоізоляцію всередині Європейського Союзу своїми цими підходами і блокуванням допомоги Україні, але одночасно, як на мене, він переступив дуже серйозну червону лінію, поїхавши до Китаю і там зустрівшись із військовим злочинцем Путіна. І я вважаю, що, ну, безумовно, твердження пана Бореля про те, що і коли пан Орбан порівняв радянську окупацію з членством Угорщини в Європейському Союзі, то реакція Бореля була така, ну, вас ніхто не тримає в Європейському Союзі. Але, думаю, сказавши «А», важливо, щоб країни Європейського Союзу все-таки працювали над тим, щоб задіяти серйозні механізми всередині Європейського Союзу. Вони є, вони складні, вони довготривалі і так далі, які би не дозволяли зсередини підривати об'єднання, яке базовано на цінностях, і одночасно використовувати всі переваги знаходження всередині об'єднання, але руйнувати його на догоду оцьому своєму партнеру, який сьогодні, ну, представляє одну з диктатур світу, яка веде себе агресивно не тільки по відношенню до України, знищуючи нас як державу і знищуючи нас як український народ, чи намагаючись це зробити, а, власне, підриваючи взагалі весь міжнародний правопорядок. Я думаю, що демократія не може бути беззубою, і питання в тому, що не тільки там обмеження фінансових інструментів для Угорщини має вже застосовуватися всередині Європейського Союзу. Ну, але ми не є всередині, ми поки що не можемо претендувати на
на пропозиції рішення, але дійсно, я думаю, що інші так само будуть спостерігати за тим, а наскільки вправно Європейський Союз все-таки буде самозахищатися всередині. Це дуже важливо так само для того, щоб не мати подальшого руйнування того, що так довго і так складно будувалося. Нещодавно президент Європейського парламенту Роберта Мецола публічно оголосила про ініціативу надати українським депутатам місце спостерігачів при Європейському парламенті. Наскільки корисною вам видається така ідея, і чи обговорювалася вона на якомусь офіційному рівні з представниками українського парламенту? По-перше, ми дуже вдячні пані Роберті Мецолі за таку ініціативу, тому що практика полягає в тому, що тільки ті країни, які завершують уже всі перемовини про членство і на етапі остаточних погоджень і ратифікацій цих угод, тоді на останній, скажімо, там рік цього шляху приблизно країнам надавалася така можливість для їхніх представників, для представників їхніх парламентів бути, мати такий спостережницький статус спостерігача всередині Європейського парламенту. Тому це, скажімо, така унікальна пропозиція для ситуації, в якій знаходимося і ми, і Молдова. Ще вона потребує затвердження, вона потребує згоди всіх політичних груп в Європейському парламенті, вона потребує насправді такого серйозного політичного рішення. І я думаю, що тут потрібен буде і тріалог із комісією, і з Єврорадою, для того, щоб це стало реальною там остаточною дійсністю. Але така публічна ініціатива, вона дуже корисна. Це питання обговорювалося вже певний час, напевно, може там місяців 6, воно обговорювалося між Україною і Європейським парламентом десь на якихось рівнях, потім воно зникло з порядку денного. Ось воно зараз в такий спосіб у цієї публічної ініціативи повернулося. Я дуже хочу надіятися, що воно буде мати продовження в реальних справах. Для нас це була б унікальна можливість бути всередині не так учасниками процесу, по-перше, краще, глибше для багатьох нас розуміти, як ухвалюється рішення, як працює цей орган, як враховуються позиції політичних партій чи політичних груп і країн, як вони об'єднуються в рішеннях Європейського парламенту. Але також, я думаю, що це би було дуже корисно для багатьох тих, хто, можливо, не до кінця розуміє, а хто така і яка така ця Україна, і які ж люди її можуть представляти, і що вони за європейці, наскільки вони європейці, наскільки вони не тільки цей спротив, який вони чинять сьогодні агресору, робить їх заради своїх цінностей, заради свого ж обраного шляху, не тільки це їх робить європейцями, а як оця конкретна взаємодія з окремими політиками з України на такому щоденному рівні, а не на рівні просто окремих зустрічей раз на кілька місяців, як вона буде трансформуватися у розуміння ще одного потенційного члена Європейського Союзу. Я думаю, що це велика відповідальність для тих, хто буде мати цю можливість, якщо вона реалізується, як представників країни, які можуть впливати на сприйняття країни зсередини Європейського Союзу. Скільки часу може зайняти наш рух до реального або запрошення, або до членства в Європейському Союзі? Я завжди уникаю будь-якої відповіді, яка пов'язана з часовими рамками, з огляду на те, що це пов'язано із великою кількістю речей, які будуть і мають відбуватися в нас вдома, але також з точки зору різних потенційних і чорних лебедів всередині Європейського Союзу і того діалогу, який ми бачимо зараз в Європейському Союзі щодо необхідності реформування. І наша позиція тут полягає в тому, щоб ці процеси не узалежнювалися один від одного. Ми не можемо залежати від того, щоб тільки фіналізований, реформований Європейський Союз ухвалював рішення про членство України. Якщо ми будемо готові раніше, ніж цей процес завершиться. Тобто для нас це принципово важливо, і ми це тут доводимо до розуміння і усвідомлення всіх наших партнерів тут. Але стосовно того, наскільки ми готові, я думаю, що в нас є це велике бажання, в нас є велика ця емоція,
в нас ми вміємо мобілізуватися тоді, коли щось потрібно на вчора і дуже швидко, і дуже навіть якісно. Але ми мусимо розуміти, що процес європейської інтеграції – це певний марафон. Це марафон, який передбачає на дуже великій кількості рівнів підготовку різних людей, розуміння, усвідомлення своїх пріоритетів, розуміння, як працює інституція, до якої ми хотіли би долучитися, розуміння цих всіх нюансів. І це означає, що нам би зараз, от поки ми маємо цей час, поки ми готуємося до цього рішення про відкриття перемовин, максимально треба зосередитися саме на ось цій, знаєте, це називається інституційна спроможність, але це називається люди, процедури, правила, які працюють всередині системи міністерств, Кабінету міністрів, Верховної Ради України, регіональних влад, місцевих громад, які дозволять нам швидше виконувати ту домашню роботу, яка буде нам надана як результат перемовин. Ми маємо розуміти, перемовини про членство в Європейському Союзі – це не перемовини про те, що ми беремо те, що нам подобається, і відмовляємося від того, що нам не подобається. Це про те, що в який спосіб, як швидко, з допомогою яких ресурсів, можливо, з якої допомоги ми потребуємо для того, щоб все законодавство Європейського Союзу почало працювати в Україні. Це складно, але це точно не є неможливо. Дякую вам, пані Іване. Дякую.